Закон передбачає 24 види обмежень. Я не думаю, що вони будуть введені всі. Переконаний в тому, що їх не буде введено навіть половини. Потреби в цьому абсолютно жодної я не бачу, бо ситуація, яка є, військовий стан буде введений, скоріше за все, тільки на певних територіях. Немає сенсу вводити військовий стан на всій території України. Які обмеження можуть бути, який закон передбачає? Люди бояться, що десь не будуть видавати коштів з депозитів. Я думаю, цього не буде. Передумов цього абсолютно немає. Не думаю, що може бути заборона виїзду за кордон. Це також абсолютно немає. Тому що в нас вже є, ми пройшли кілька хвиль мобілізації. Тобто для нас немає сенсу будь-кого хапати на вулиці і тягнути в військомат. Його ще треба вчити. У нас є перша, друга, п'ята, шість хвиль мобілізації. Тобто у нас вже військових є більш ніж достатньо. Можуть бути на певних територіях введені зобов'язання надавати допомогу армії, наприклад, там транспортними засобами, і це не стосується, мабуть, легкових автомобілів, якимись технічними засобами, скажімо, якщо це буде потреба. Не бачу в цьому ніякого страху і паніки. Ми зараз тільки зможемо зробити одне, що дуже важливо. Якщо пригадуєте 14-15 рік, всі криком кричали: ми воюємо чи в нас АТО? От ми маємо війну. Це є якраз констатація факту, юридична. Закріплюємо, що так, в нас є агресор. І весь світ повинен би втрутитися в цю ситуацію.